9 років він присвятив себе медичній науці, аби тепер лікувати. Дмитрові 26, його робочий ранок розпочинається о 8-й. Він – лікар-хірург. 6 днів на тиждень хлопець працює одразу на 3 роботах. Сьогодні у Міжнародний день лікаря його друге чергування у Хмельницькій поліклініці номер 1. Тут колеги відносяться до мене дуже добре, прийняли мене як свого, можна сказати. Ну, пацієнтів у мене сьогодні перший буде. У школі Дмитро захоплювався хімією та біологією, а в університеті обрав спеціальність «Лікувальна справа» і одразу вподобав предмет хірургії. Перший досвід оперування випав під час інтернатури. Перша моя операція була апендектомія. Годину тривала операція, я працював з старшим хірургом, він мені допомагав, асистував мені, і ми вдало впоралися, пацієнт виздоровів. Окрім першої, Дмитро допомагає людям у другій поліклініці міста на посаді хірурга паліативної допомоги. А щосуботи заступає на добове чергування у приймальне відділення Ярмолинецької багатопрофільної лікарні. Попри це, хлопець зізнається, має хорошу підтримку з боку рідних та кохану наречену, яка теж медик. А під час короткого перепочинку встигає розділити увагу між домашніми улюбленцями та вибратись на природу. Це прогулянки на свіжому повітрі. У мене є 3 собаки, з якими я в вільний час гуляю. Також риболовля, коли є час. Попри щільний графік та нелегку благородну працю, і будьмо відвертими, нещедро оплачувану, лікар каже, тут головне – любити те, що робиш. Та, що не менш важливо – вміти знаходити спільну мову з пацієнтами і запастися терпінням.